поїстимо воскрес. Діти у Карпатах моляться щиро, бо у Ісусу Христу Боже великий за Русь Україну прийми молитву оцю. Єпископ-Печерську лавру, там ходили мощі святі, дивилися, потім їздили в інститут, виступали. Ну, виступ у нас був такий з три пісеньки, але хотіли, щоб ми ще кудись так поїздили зі своїми виступами, десь дали там вже ліпший репертуар. Щоб ще до нас тось так. От не так, що до нас от приїжджають, і що ми так до когось їздили, теж виступали. Я хочу навчитись ходити. Ти зовсім на ногах не стоїш, чи стоїш? Стою, але я за коляскою або на костелях. Які хворі, які здорові, які нещасні, щоб вони всі були щасливі і здорові, щоб ніхто на світі не знав. Боже мій.